До нас сьогодні завітав артист Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Алекс Мижурецький. Вітаємо вас! Сьогодні до нашої студії ви завітали не просто як артист, а як постановник вистави, яка присвячена тематиці Дня хоспісної та паліативної допомоги. Про цю виставу хотілося б дізнатися детальніше і також основну ідею її створення. Ну, якщо говорити про те, чому виникла ця ідея, то, наверное, будет сказать правильно, что театр немножко зачерствел и в последнее время, прячась за украшательством, какими-то развлекательными моментами, мы забыли о том, что есть самые главные вещи в жизни, о которых нужно говорить. Мы забываем иногда в течение жизни сказать людям, своим родным, близким, друзьям, которые иногда уходят, отдаляются от нас. Мы забываем сказать самое главное, самое важное. Возможно, этот спектакль был попыткой заговорить о тех важных вопросах, которые мы переживаем в жизни и пропускаем иногда мимо своих глаз, своего внимания. Это была случайная идея. Мы были немножко озадачены тем, что произведение как бы предполагало женский образ, а пьесы как таковой не существует, и мы вынуждены были написать совершенно другую инсценировку для того, чтобы избежать буквальности всех украшательских моментов, а прибегнуть к самому важному, сказать самые важные мысли, которые Эммануил Шмидт в свое время написал в своей повести. А нам с помощью своих театральных средств, актерских, попытаться сказать это настолько будет ярко. И очень хотелось не устраивать из этого шоу, а говорить искренне, открыто, прямо. Если нам это удалось, я думаю, что мы не зря это сделали. Группа была совершенно случайно. Такое маленькое содружество друзей, которые сначала сделали это как самостоятельную работу вообще актерскую, а потом возникла потребность в том, чтобы этой работой мы смогли еще и помочь тем детям, которые нуждаются в помощи, и собрать какие-то средства для того, чтобы их дни, которые, возможно, будут последними, были немножко благоустроеннее, были радостнее, были счастливее, и дать возможность им чем-то помочь и поддержать их в эти дні. Хочеться повідомити нашим телеглядачам, що наразі ми говоримо про виставу «Господи, яка ж тебе адреса», яка була організована з благодійними моментами. Увесь збір коштів, який був зібраний з цієї вистави, був організований і відправлений на лікування дітей. І також, взагалі, ця вистава була організована до Дня хоспісної та паліативної допомоги. Я думаю, варто зараз нашим телеглядачам роз'яснити, що ж це за хоспіс та паліативна допомога, і розказувати. Чи це наші телеглядачі, я думаю, зрозуміють основну ідею вашої вистави? Основна ідея, вибачте, я трохи теряюся, але я краще все ж таки володію російською, тому перейду на російську мову. Діло в тому, що є одна проблема до тих пор, поки зберігається можливість помочь в рамках лечебных условий, лечения детям, больным определенными заболеваниями. Это поддержание происходит, существует государственное материальное поддержание этих детей, приобретение каких-то медицинских препаратов, оборудования. Когда же наступает период, когда ребенку уже нельзя сказать, что возможно помочь. Наступает рубеж. Почему-то люди сильные мира сего решили, что после этого они уже не заслуживают того, чтобы на них выделялись средства, и их последние дни содержания имели более комфортные условия. Саме тоді дітям необхідна паліативна допомога. Да. И, к сожалению, этот необыкновенный пример с Оскаром Шмидта в том, чтобы прожить даже эти последние дни, как волшебные, счастливые дни, чтобы от каждого дня получить радость, наслаждение от жизни.
прожить самые теплые моменты со своими близкими, родными, друзьями, испытать какие-то необычные минуты, которые, может быть, они уже не застанут в зрелом возрасте. Поэтому, ну, я думаю, что благодаря написанной повести Шмидтом, нашей инсценировке, спектаклю, мы попытались собрать для них средства. Не думаю, что этого достаточно, но насколько было возможно наших сил для этого, я думаю, что мы это сделали. До якого медичного закладу і до якого відділення будуть направлені зібрані кошти? Я думаю, що я не зможу відповісти конкретно, тому що я не посвячений саме документальні ці питання. Я думаю, що цим всіми питаннями займалася адміністрація театру, я все-таки чоловік совершенно не приспособлений к этим вопросам, і я говорю своим участием, только тем, что я делаю на сцене, тем, что я могу изобразить. Ваша выстава, постановка якої ви займалися, дійсно віднайшла відгук у серцях миколаївців, і тепер вона дійсно входить до репертуару театру, вона увійде у наступному році до програми. І я думаю, що варто від вас дізнатися секрет, чому ж вистава, яка була тематичною і створена саме до тематичного дня, знайшла такий відгук у серцях миколаївців, що її вирішили показувати не один раз, і вона стала дійсно. В повісті Шмидта є удивительні слова, які говорить главный персонаж, Оскар, он говорит, обращаясь к Богу, что нужно каждый день смотреть на мир так, будто видишь его в первый раз. Дело в том, что на самом деле не только больные дети, не только старики или чем-то ущербные люди в своих физических, материальных условиях жизни. Фактически любой человек когда-то переживает моменты, которые он незаслуженно пропускает, забывает, что это может быть самые важные моменты. А мы их оставляем незамеченными, мы забываем сказать самые лучшие слова своим родным, близким. Мы забываем проявить внимание друг к другу. А это произведение, оно позволяет напомнить нам всем, что есть самое важное тем, что мы люди. Мы должны любить друг друга, мы должны уделять друг другу внимание, мы должны помогать ближним, насколько мы это можем. И, наверное, это самая главная идея, а она, я считаю, насущна для всех. Поэтому это не обязательно приурочивать только к помощи больным детям. Каждый человек в какой-то момент переживает такие сложные ситуации и моменты с уходом близких, когда мы не успеваем им сказать самое лучшее и главное. Каждый из нас это переживает. С какими-то людьми наши дороги расходятся в жизни, а мы потом жалеем о том, что не сделали этого, не сказали, не помогли. А ведь это каждый день рядом с нами. Поэтому самое важное зависит от нас. Окрім того, що ви виконали роль постановника вистави, ви також зіграли одну з головних ролей – лікаря, який допомагає вже вмираючому хлопчикові. Чи важко було вам вжитися саме у цю роль? І як це перенести на власних плечах, пережити саме життя цього лікаря і його емоції, його думки? Це дійсно було важкувато, тому що... Тому що коли ми граємо на сцені, інколи ми звертаємо увагу тільки на нашу майстерність, на те, якими прийомами, засобами ми користуємося, і забуваємо про те, що ми насправді відчуваємо. Але цей матеріал потребував кожну секунду все ж таки переживати все. І потребувалось досить довгий час для того, щоб переступити через цю грань, яка не давала можливості без сліз інколи
навіть на репетиції. Чи була у вас якась особлива підготовка, чи, можливо, спілкувалися ви з такими хворими людьми для того, щоб зрозуміти і вжитися у цю роль? Небагато, але такий опит був. Тому що мені трапилось колись бути Дідом Морозом саме з такими дітьми. Мене дивувало їх відношення, їх відчуття, вони якось по-іншому відповідають на ті питання, на ті звертання, які до них відбуваються. Вони по-іншому тебе цінять. Вони кожну секунду дивляться на тебе, на як одну з тих людей, яка вірить їм. Можливо, саме в цей час їм потрібно відкритість і ні в коєму разі не щоб вони не відчували жалість. Вони хочуть бути такими ж дітьми. Вони хочуть радуватись, не хочуть сміятись. Саме це допомогло нам у цій виставі і підготовці її. Для мене залишилось це відчуття. Але в мене був ще інший опит, не тільки в роботі з Сонко, хворими дітьми. Я працював у Загорському дитячому домі сліпо-глухонемих дітей. Я спілкувався, бо перша освіта в мене педагогічна, і мені довелося робити з дітьми дуже хворими, з різними діагнозами. Але, не знаю, вони нічим не гірше простих дітей, здорових. І вони також бажають спілкуватися, бажають відчувати всі ті самі відчуття, які й інші діти. Я вважаю так. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо, що звернули увагу на таку проблему, дійсно, проблему дітей, які потребують паліативної допомоги, і те, що не потрібно цих дітей жаліти, необхідно їм надати, нехай в останні дні, але яскраві моменти дитинства, щоб вони також відчували себе щасливими людьми. Дякую вам. Нагадую, що до нас сьогодні завітав артист Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Алекс Межерецький.